У Тернополі підпалили автомобіль військовослужбовця. Це сталося у дворі багатоповерхівки на вулиці Слівенській, каже командир роти управління патрульної поліції області Юрій Тернопільський. За його словами, машина була знищена повністю. Підозрюють двох жителів Тернополя віком 54 та 56 років. Вони погодилися на підробіток у телеграм-каналі, де представники спецслужб Росії запропонували чоловікам підпалити автомобілі українських військових, розповів Юрій Тернопільський. Один з екіпажів патрульної поліції спілкувався з людиною, яка пересувалася комендантську годину, та чіткої відповіді, з якою метою вона пересувається, не могла чітко відповісти. Та помітно нервував. В месенджері Telegram було виявлено переписку з невідомою особою, яка пропонувала винагороду за скоєне діяння. Свої дії чоловіки зняли на відео як доказ про виконану роботу. Підозрювані ситуацію коментують так. І в телеграмі шукав пошуках роботи якоїсь, онлайн чи щось такого. І випадково на таке, в якійсь групі, не пам'ятаю, натрапив. Типу, знайти машину і сфотографувати, скинути, підтвердження, потім інструкції, як підпалити. Рано встали, пішли. Я влив бензину. Пішли додому, але він... Відправив, каже, що нема нічого. Ще пішов раз подивитись, щоб зняти чи як то. І там його затримали. За словами поліцейського, чоловікам оголосили підозру в перешкоджанні законній діяльності ЗСУ. Стаття Кримінального кодексу передбачає позбавлення волі до 8 років. Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопіль.